вітання усім глядачам нового каналу. Дякую, що проводите свій час разом із нами. Мене звати Сергій Притула. І коли я був маленьким, то ми з однокласниками змагалися, хто збере більше вкладок з жвачок Турбо та Дональд Дак. Сучасні діти змагаються, хто збере більше лайків у Інстаграм. Слава Богу, це не єдине, що їм цікаво, чим вони захоплюються. І це вони доведуть сьогодні у шоу «Діти проти зірок». Шоу, в якому маленькі таланти кидають виклик кумирам. Починаємо! Коротко про правила нашої програми. Ми граємо у 8 раундів, 4 з них – це командні конкурси. І є 4 індивідуальних батли. У кожному з них одна дитина протистоїть одній зірці у якомусь своєму унікальному таланті. За перемогу у кожному раунді команда може отримати ось таку сферу. Чим більше сфер команда отримає впродовж гри, тим більше у неї шансів на перемогу у фіналі. Що буде відбуватися у фіналі, я розкажу, власне, у фіналі. А зараз давайте всі разом привітаємо учасників сьогоднішньої програми. Сьогодні в нашій програмі в двобої зійдуться автомоделісти, призер чемпіонату в Італії з автоспорту серед аматорів, актор дизель-шоу Єгор Крутоголов. Проти нього дитяча команда виставляє призера чемпіонату України, який керує радіомоделями навіть із зав'язаними очима. Дмитро Дьомін, 8 років. В чому, а в гоночних штучках со мной лучше не состязаться. Это мой выигрыш будет. Я ему не поддамся. Рэперы-фристайлеры. Співак, автор пісень Олег Кензо. А також вона, фіналістка шоу «Голос діти». Яна Горна, 13 років. Уже хочется поскорее выйти, уже посоревноваться. Дорогу молодежи, ну, я, конечно, попробую тоже что-то показать. Настрой на высшем уровне. Категория «Знавці фізики». Абсолютний відмінник, телеведучий Слава Соломка. Проти нього учасник та переможець освітньої наукової конференції учнівської молоді «Всесвіт 2018» Дмитро Мінтенко, 9 років. Настрій у мене абсолютно бойовий, і я налаштований саме вигравати. Я такий малий і вже вчу точні науки. Впевнений, що наша команда виграє. Відсоток впевненості – 100. Професійні більярдисти. Дівчина, яка може грати в більярд 8 годин поспіль на 12-сантиметрових підборах. Актриса дизель-шоу Вікторія Булітко. Та володар першого юнацького розряду з більярдного спорту. Микита Шляпников, 9 років. Я буду выкладываться на полную. Я увидела этот суровый взгляд. Я понимаю, что у меня будет очень крутой соперник. Удачи. І команда «Зірок», і команда «Дітей» на своїх місцях уже у повних складах. Мені залишається тільки одна дрібничка – це представити обом командам головного рефері сьогоднішнього поєдинку між зірками та дітьми. У нас є штучний інтелект, який вершить тут правосуддя. Звати його «Мегамозок». «Мегамозок», вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, чи всі системи налаштовано, чи готові ми до початку нашої битви? Вітаю! Усі мої системи працюють відмінно. Ми готові. Якщо ми готові, то ми починаємо! І починаємо ми перший раунд, який має назву «Бардак».
Подейкують у народі, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Зараз ми цю приказку перевернемо з ніг на голову. Саме тому, що зараз ми будемо займатися прибиранням, кожен на своїй території. Отже, однакова кількість іграшок у дорослих і у дітей. Дорослі мають іграшки за межами майданчика, діти всередині. Діти викидають свої іграшки ззовні, а дорослі зірки закидують їх всередину. І нехай у цьому бардаку переможуть найвправніші. 60 секунд на бардак! Лайк! І ти у ритмі! Час пішов! О, Боже. Мені здається, ви трошки всі дружно не розумієте правила. Ну, але це мені тільки так здається. Хоча кого я обманюю, мені не здається, ви таки не розумієте правила. П'ять, чотири. Три, два, один, стоп! Зупинилися. Вікторія Булітко, розумієте, от як може тільки дівчина мріяти про одруження? Підходить і робить отак. Людина навіть іграшками імітує квітки весільного букету. Тим не менше, всі старалися, мені здається, все очевидно, але... Очевидно чи ні, тут вирішує тільки мега-мозок. До нього ми звертаємося. Прошу підбити підсумки першого раунду. Команди. З огляду на те, що я бачу на обох майданчиках, найменша кількість іграшок залишилась на майданчику зірок. Перемога за вами. Перемога зірок у першому раунді. В раунді бардак перемагають ось ці дорослі дяді і тьотя. Дітки, ви повертаєтеся на свою територію. Зірки повертаються на свою територію. Причиною перемоги зірок став Слава Соломка, який завдяки своїм довгим рукам працював як комбайн просто. А я своїми коротенькими руками беру першу сферу і несу її команді зірок. 1-0.